Давно не було такої, знаєте, масштабної атаки саме на Київ, а сьогодні вранці ми всі прокинулися у столиці від звуків вибухів і побачили, що Путін, вочевидь, знову взявся за старе, знаєте, і знову вирішив нас залякати і, мабуть, продемонструвати нам, що все ж таки він не відступає від своїх імперських амбіцій. Але, дивіться, ракет то було набагато менше, ніж зазвичай. І я думаю, що це також про щось значить. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Не все так добре у них теж з ракетами? Давайте ми зараз перейдемо до того, що у них там з виробництвом військовим, а спочатку про більш важливі речі. Дивіться, робити, що може робити? Покарання ж ніякого немає. Він атакує центри. Ну, ви ж розумієте, що атака на Київ – це не атака на військові об'єкти. Це атака саме по цивільному населенню, демонстративна, маніфестна. І Путін таким чином говорить, дивіться, я можу безкарно це робити, а ви все рівно пропонуєте заморозки конфліктів, столи переговорів і все інше, і все інше. Тобто, якщо я ще трошки поатакую Київ, повбиваю там цивільне населення, ви все ж таки змусите Україну капітулювати. Ну, в нього таке бачення. Це навіть не про імперські там якісь наміри. Ні, це про відчуття трьох речей. Безкарності з одного боку, роблю. Друга складова – це просто ненависть, така паралізуюча ненависть до України. Він все рівно хоче її стерти з лиця землі. Це друга складова. І третя складова, він все ж таки вважає, що може пересидіти, ну, тобто перетерпіти, якщо так можна сказати, країни Заходу, як це було традиційно. І врешті-решт отримати головний для себе приз – це не програш у цій війні. Чому? Тому що Росія може існувати тільки в стані постійної мілітаризації, в стані війни. І тепер переходимо до того, що ми сьогодні побачили. 31 ракета, з них була там частина, невеличка частина балістики, кінжалів, надзвукових ракет, але велика частина – це крилаті ракети. І система протиракетної оборони, яка побудована в центрі України, вона все це знищила. Ну, тобто, працювати по цьому напрямку ми можемо. І дійсно в цьому році все виглядає зовсім інакше. Питання в іншому, і президент, до речі, України про це говорить, що бажано було б все ж таки збільшити, суттєво наростити систему ПРО, тому що треба захистити Сумщину. Ми ж бачимо, що Росія там робить. Вона просто щодня знищує керованими авіаційними бомбами села, прилеглі до території, Російської Федерації, ну, мається до кордону. Вона так само це робить на південному напрямку. Знову ж таки, треба збільшити кількість систем ПРО, ефективних систем, як це вже зрозуміло, і збільшити кількість авіації, чи навпаки, просто додати тактичну авіацію, яка зможе працювати по тактичній авіації Росії, таким чином зменшити впливи авіаційних керованих бомб. Ну, тобто, куди рухатись, зрозуміло, і мені здається, і партнери це також, принаймні, розуміють точно. І над цим треба працювати. Я думаю, що системи ПРО над Україною будуть, кількість їх буде збільшена. Тому що це, дивіться, є два інструменти, три інструменти, якими сьогодні керується Російська Федерація. Перший – це керовані авіаційні бомби по лінії фронту і прикордонних територіях, просто все там нищить. Друга складова – це кількість мобілізованих, ну, тобто просто вони їх відправляють. До речі, Шойгу вчора заявив, що вони будуть збільшувати армію. Це про те, що ми завжди говоримо. Дивіться, якщо Європа думає, що Росія захопила маленьку частину України і на цьому заспокоїться, і потім вона армію розпустить, все буде навпаки. Вона буде мати абсолютно треновану армію, яку треба буде далі відправляти воювати, тому що інакше ти їх не втримаєш під контролем. І вони збільшують оцю кількість мобілізованих. По ним теж можна працювати, але це дальнобійна артилерія. І третій аргумент, який Росія використовує сьогодні, це от такий терор, безумовний, геноцидного плану терор, абсолютно антигуманістичний, атака центрів міст, в тому числі Києва. Оці аргументи. Щодо військового виробництва в Російській Федерації, ви абсолютно праві. Все не так чудесно, як тут пробують періодично публікувати і казати, що дивіться, Росія повністю перебудувалася, перейшла на мілітарні рейки. Так, вони це роблять, безумовно. Вони практично весь федеральний бюджет витрачають на закупівлю озброєння, так чи інакше. Але є певні проблеми. Вони не можуть це нарощувати безкінечно, і вони сьогодні мають компенсувати дефіцити ракет і снаряду за рахунок своїх партнерів Північної Кореї і Ірану. І це, до речі, знову ж таки феномен, про який наші партнери якось так обережно говорять, типу, ну дивіться, Україна ж воює не з Росією, а воює відразу з трьома глобальними проблемами, які там десятиріччями накопичувались. Перша – це Росія, безумовно, яка хоче домінувати, ну і змінити глобальні правила. Друге – це Північна Корея, яка абсолютно мілітарна країна з неадекватною поведінкою на глобальній арені, це очевидно, не тільки на Корейському півострові, і Іран.
Оці три проблеми не вирішувались. Тобто були якісь санкції, були якісь заяви, але сьогодні вони об'єдналися, використовують об'єднаний ресурс для атаки на одну країну. І було б бажано нашим партнерам оце усвідомити, що через Україну можна нарешті вирішити оці ключові три застарілих проблеми. Ну, тобто обнулити воєнні потенціали Росії, Ірану і Північної Кореї. І таким чином суттєво стабілізувати глобальні відносини. Коли ми говоримо про Росію та про її партнерів, зокрема про тих, хто її підтримує, ми безумовно бачили, що більшість цивілізованих, знаєте, нормальних країн світу засудили ці псевдовибори на болотах. Але от що здивувало, що таке понад 30 країн знайшлося, які навіть привітали Путіна з перемогою на цих псевдовиборах. І от як ви вважаєте, чи може зараз це свідчити про те, що, я не знаю, у Путіна можуть з'явитися теж зараз ще нові партнери, зважаючи на те, що лідери цих країн таки його вітали і навіть підтримували його? Ні. Тут давайте правильно і справедливо оцінювати. Суверенні країни мають право там вітати, вони навіть можуть людожерів вітати. Це формальна процедура, в цьому немає ніяких там особливостей. Так, є низка країн, які чітко зафіксовані як проросійські, і вони проксі, і вони допомагають Росії. Але інші країни, які вітають, там, в тому числі з нелегітимними виборами, тому що виборча процедура, електорального сенсу в цих процедурах не було ніякого. Безумовно, це не конкурентні вибори, це не альтернативні вибори. Безумовно, це не має ніякого відношення до юридичної процедури, до складової юридичної і так далі. Але є нейтральні країни, які просто формально це роблять. Вони нейтральні. Ну, в них є статус нейтральна країна. Вони, відповідно, вважають, що є процедурні питання, протокольні питання. В рамках цих протокольних питань ми будемо там робити то чи інше. Я б до цього спокійно ставився. Є країни, ще раз підкреслю, які є союзниками Російської Федерації. Їх не так багато. Це Білорусь. Ну, не Білорусь, як Білорусь, а Білорусь саме лукашенківського гатунку. Це Північна Корея, це Іран. Оці країни вже, відповідно, повністю є союзницькими для ведення Росії конкретно агресивної війни. Все інше – це локальні протокольні заходи, країни мають свої інтереси. Не забуваємо, що, на жаль, давайте все ж таки будемо справедливими, на жаль, дивіться, ми з вами так звикли, що є проукраїнські країни, є там проросійські країни і так далі, є нейтральні країни, проросійських там дуже-дуже обмежена кількість, але дивіться, навіть проукраїнські країни, вони не вітають, не визнають легітимність Путіна, але компанії з юрисдикцією цих країн спокійно працюють на російському ринку. Ото. Ну, тобто вони дають можливість Росії фінансувати війну. Тобто вітання, не вітання, це, знаєте, ну це ж не впливає на ресурсне забезпечення безпосередньої війни як такої. А компанії, які мають білу юрисдикцію, наприклад, в тій чи іншій європейській країні і працюють на споживчому ринку Російської Федерації, це безпосередньо через податки фінансування федерального бюджету, який, відповідно, сьогодні демонстративно Росія використовує на рекрутинг, мобілізацію і військове виробництво, саме цих ракет, про які ви говорите. От тут проблема. Ну, тобто, можна не привітати чи привітати. Наприклад, країна, яка може привітати суб'єкта Путіна з чимось там, вона не працює, наприклад, там не співпрацює бізнесово з Російською Федерацією. А країна, яка не вітає, яка робить таку потужну заяву про те, що це нелегітимно, в той же час її компанії спокійно фінансують через податки, через говори федеральний бюджет. Отут треба працювати, і про це треба більш рельєфно говорити, на мій погляд. А скажіть тоді, будь ласка, це вже робота зараз дипломатії саме, як от зробити так, щоб, знаєте, можливо, якось ті країни відмовлялися від так званої цієї, знаєте, традиційної якоїсь політичної двозначності? Тому що дійсно ми бачимо з одного боку гучні заяви про те, що там не визнаємо, засуджуємо, навіть сміємося з ось всього цього цирку та шоу на болотах. А з іншого боку, дійсно бачимо, як продовжують розвиватися і торговельно-економічні зв'язки, і продовжується також і збільшуватися і зміцнюватися імпорт. І з одного боку, здається таке враження, що цілком логічно у українців виникає запитання, а навіщо ми тоді про це говоримо, навіщо ми кажемо, що нас підтримують, якщо за нашими спинами вони продовжують збагачуватися. Як тоді от зараз бути? Можливо, позиція України повинна бути якоюсь більш рішучою? Я не знаю, от як достукатися до тих лідерів, зокрема, європейських країн? Все виглядає трошки навіть гірше, цинічніше. Дивіться, з одного боку, я про це постійно говорю, є уряди, національні програми підтримки, військової підтримки України. Національні уряди приймають, відповідно, для себе фінансові зобов'язання про підтримку України. Тобто дають кошти своїх
платників податків на те, щоб закупити ту чи іншу зброю для України, передати Україні. Це добре, правильно? Ну, тобто це оборонна складова в рамках міжнародного права. Це виглядає дуже супер і дуже історично виправдано. З іншого боку, це ліва рука, наприклад, робить. З іншого боку, права рука абсолютно спокійно дозволяє компаніям фінансувати якраз таки наступальні спроможності Росії. Ну, тобто одночасно з однієї країни йдуть два рухи взаємовиключних, так? І таким чином це виглядає, ну, це може постійно бути, да? Це може довго бути. Ну, тобто є гроші тут і так далі. Що з цим треба робити? Ну, по-перше, треба про це інформаційно багато говорити. Це важливо. Ну, тобто тиснути через публічність, публічну прозорість, через розслідування і так далі. Це перша складова. Друга складова, безумовно, ви праві, дипломатично, треба на різних рівнях, тому що в нас все ж таки, не забуваємо, є багато потужного лобі серед політиків європейських, перш за все, різних політиків, мейнстрімних політиків, які працюють там в тих чи інших партіях, які займають відповідні посади, вони дійсно лобіюють суттєве обмеження оцих, скажімо, дивних історій про співпрацю з Російською Федерацією, там про закупівлю в Росії сировини, чи зерна, чи міндобрив і так далі, і тому подібне. І треба з цими політиками ще більше працювати, дипломатично в тому числі. Третя складова, треба тиснути на міжнародні інституції, щоб вони відповідно приймали ті чи інші рішення. Ну, наприклад, є в нас МАГАТЕ. Треба працювати з цією організацією, пояснюючи, виглядає дивно, Росатом з одного боку, з іншого боку, ми все ж таки хочемо фіналізувати цю війну, але фіналізувати цю війну за рахунок того, що Росія не буде потім сплачувати репарації, чи не буде відповідати юридично навіть за сьогоднішній обстріл Києва, ну це буде дивно, правильно? Це ж не буде фінал війни. Це буде означати, що ти просто повбивав і потім ні за що не відповідаєш. Це буде означати, що ти толеруєш вбивцю і толеруєш наступні війни. Тобто ти говориш, давайте далі продовжувати, тому що за це немає ніяких покарань. І це розбещує взагалі політичні еліти різних країн, які ну не є, може, дорослими. Давайте я скажу, щоб не ображати нікого. Да? Дивіться, є низка країн, які інфантійні. Да? Ну, тобто вони вважають, що можна там прийти, в кого щось забрати, вкрасти, і цим користуватися, і за це не треба буде відповідати, і так далі, що в цьому є сенс зовнішньої політики. Це, до речі, концепція російської зовнішньої політики. Ми самі не вміємо вкладатись в себе, ми не вміємо там працювати, не вміємо підвищувати рівень свого життя, комфортність свого життя, то ми підемо краще, знизимо рівень життя в наших сусідів, повбиваємо їх, трошки щось вкрадемо в них і так далі. Ну, тобто, от з цим треба так працювати. Треба про це говорити, не боятися, там не ображаючи нікого, але треба чітко проводити розслідування. Мені здається, що є ще й глобальні розслідувальні організації, які також можуть це проводити, говорити, виступати з ініціативами щодо обмежених санкцій, якихось чи контрсанкцій проти тих чи інших компаній. Але головне, знаєте, головне створити оце моральне засудження, масштабне моральне засудження. Отаке, як і було на початку війни. Там десь до середини війни, коли було в принципі навіть слово Росія достатньо некомфортно вимовляти багатьом. Сьогодні якби всі вже звикли до того, що йде у Східній Європі два роки війна. Ну добре, йде Україна, молодці. Вони там б'ються з країною, яку ми вчора боялись навіть подумати, що проти неї воювати. Але між тим треба, щоб все ж таки ми повернулись до цієї концепції, що слово Росія це вкрай негативне конотаційне слово. Ось тут я абсолютно з вами погоджуюся, знаєте, і мені здається, дійсно, хотілося б зараз бачити більше таких якихось не тільки гучних заяв від партнерів наших та країн, які нас підтримують, а й дій. От дивіться, приміром, Молдова, яка не пустить російську делегацію для особистої участі у конференції, організованої по лінії ООН, яка буде відбуватися з 14 по 17 травня. От мені здається, це от вже щось. І, в принципі, це такий зараз гідний, в принципі, приклад, на який могли би, в принципі, якось рівнятися інші країни. Ну, дозволять їм там онлайн виступити, але принаймні їм чітко вказали, що вас тут не хочуть бачити, вам тут не раді, і ви не заслуговуєте зараз фізично перебувати ось тут, у цій залі. Ну, Молдова – це величезна зона ризику, не забуваємо. Росія абсолютно зацікавлена в тому, щоб в Молдові був повалений уряд пані Сандо, був, знову ж таки, повернутий там чи Шор, чи Додон якийсь там. Ну, є мене зі проросійські політики, щоб вони мали безумовний вплив на молдовську політику. І Росія хоче дестабілізувати цю країну. Ми ж це бачимо. Вони постійно провокують там якісь вуличні протести дивні, вони постійно актуалізують, скажімо так,
агресивні виступи представників Гагаузії, представників Придністров'я і так далі. Тобто все це абсолютно точно вкладається в концепцію збурити Молдову і отримати ще одну нестабільну республіку, яку так чи інакше взяти під контроль. Так, вони хотіли туди зайти військовим шляхом, не забуваємо, да? Вони хотіли влаштувати цей південний коридор через Одесу, захопивши Одесу, зайти далі на Придністров'я і вже звідти окупувати там пасивно чи не військовим шляхом, але окупувати Молдову як таку. Це не вийшло, але вони не полишили цього наміру, вони там працюють. І Молдова сьогодні, на мій погляд, все ж таки розуміє набагато гостріше ці проблематики, які виникають за рахунок толерування присутності проросійських партій в молдовському політичному середовищі. І це, безумовно, важливо обмежувати присутність фізично росіян чи депортувати, наприклад, одного з представників, з працівників російської амбасади, які організовував ці вибори. Це ми так використовуємо слово, але це не вибори. Да? Путіна в анклаві, невизнаному анклаві Придністрові. Все ж таки цього всього мало. Це виглядає так трошки, знаєте, примітивно. На мій погляд, треба чітко прийняти концепцію, яка складається з трьох важливих пунктів. Перше, зброя для України в повному обсязі, незалежно від виду цієї зброї. Якщо ми говоримо про дальнобійні ракети, вони мають бути на полі бою. От сьогодні Росія атакує, дивіться, порушення. Якщо Україна не порушує міжнародне право, ведучи свою оборонну війну, ми вправі робити все, що завгодно, в тому числі навіть на території Російської Федерації. Я хочу це підкреслити. Тобто ми маємо право знищувати всю інфраструктуру, яка забезпечує ведення агресивної війни Росії. То Росія не має жодного права, юридичного права атакувати крилатими ракетами, безумовно, місто Київ, наприклад. І так далі. Тому зброя для України, включно зі всіма інструментами, включно з дальнобійними ракетами великої кількості, авіації і так далі, і тому подібне. Це перший пункт. Другий пункт, безумовно, це дієвий аудит санкцій, тому що вони дивно виглядають для мене. І, безумовно, більш жорсткий підхід до цих санкцій. Ну, тобто Росії треба дійсно визнати зі всіх ринків, не давати можливість отримувати ресурси. Нарешті третє, це ізоляція, це про що ви говорите, але ізоляція має бути неефективна. Ну, не може, наприклад, суб'єкт на прізвище Лавров приїздити, дивіться, у Скоп'я, в Македонію північно, на конференцію щодо безпекових контурів Європи. Ну, ОБСЄ, яку проводила. Це ж якась клоунада. Ну, як це? Агресор, який обнуляє міжнародне право, саме за рахунок обнулення безпекового контуру в Європі, приїздить на саміт, на якому обговорюється, як ця безпека має виглядати. Що, знущаєтесь над всім? Ну, тобто ви говорите, дивіться, агресор приїхав, який знищив всю безпеку, ми зараз з ним обговоримо, як вона має виглядати. Вона має виглядати, як хоче Росія. Тобто Росія хоче домінувати в Європі. І, безумовно, треба було б сьогодні, на мій погляд, якщо ми хочемо йти ефективно до фіналу війни, треба зробити якраз таки оці речі. Ізоляція Росії, тобто призупинення членства, а сьогодні є навіть юридичні підстави. Чому? Тому що ж і ОБСЄ, і ПАСЕ визнали, що зміни в Конституцію, які суб'єкт Путін вносив в 20-му році ще, чи в 21-му році, які давали йому право далі там балотуватися і так далі, є незаконними. Тобто юридична процедура порушена і немає навіть на територіях Росії законно проведених виборів. Да? Ну, тобто навіть я вже не беру те, що це безальтернативні, безконкурентні, непроцедурні вибори. Та навіть немає можливості юридично їх визнати. І не тільки на окупованих територіях, а взагалі і по всій Росії. І тому на підставі юридичного факту нелегітимності Путіна, нелегітимності органів влади, які він далі продовжує формувати, тоді призупиняєте членство Російської Федерації. Ну і точно не можна робити те, що робить, наприклад, Міжнародний олімпійський комітет, коли запрошує російських спортсменів під нейтральне право. Що таке нейтральне право? Ну, що це таке? Ну, тобто, всі навколо не будуть розуміти, що це громадянин Російської Федерації з таким-то прізвищем, що він займається промоцією війни як такої. Це буде незрозуміло якось. І будуть виступати, дивіться, як тільки буде сказано, виступають спортсмени з нейтральним статусом, всі будуть розуміти, супер. Це ще додатково інформаційно буде підтверджувати, що виступають саме спортсмени з Російської Федерації. Чи з Білорусі? Ну, це як... Да, ну, і з Білорусі, да. І так далі.
До речі, оце ж все має бути зупинено. До речі, знаєте, пане, вчора якраз буквально дивилася стосовно цих всіх Олімпійських ігор, і в них, до речі, там у пропагандистів теж трохи рве дах через це. І я була здивована, але от Вітязєва є така пропагандистка там у них на болотах. Так вона взагалі, вона просто лютувала, і вона сказала, що російські спортсмени, вони повинні взагалі відмовитися їхати на ці ігри, на ці змагання, тому що от, ну, не повинні вони ось так от під нейтральним якимось там білим прапором представляти Росію, тому що вони повинні гордо, значить, виходити на спортивну арену, там з гордо піднятою головою, і тільки під гімн Російської Федерації із прапором. І вона навіть закликала ось своїх спортсменів проігнорувати цьогорічні змагання. Тобто, я так думаю, що їм це не дуже теж подобається, що їх запросили хоча б і в нейтральному статусі. Я хочу, щоб ми з вами були об'єктивними. Вони дуже зацікавлені в тому, що в будь-якому статусі Росія була присутня на будь-яких заходах. Це для них дуже важливо. І безумовно, по-перше, вони в рамках пропагандистських своїх примітивних там на внутрішній ринок розрахованих програмах безумовно будуть буйствувати, да, і казати, м'ясник має вийти абсолютно конкретно під гімн країни-вбивці і так далі. Але ні, з точки зору державної політики, вони вкрай зацікавлені в присутності будь-де, в будь-якому статусі, для того, щоб можна було займати, ще раз підкреслюю. По-перше, вони вбивають репутацію МОКу. По-друге, вони вносять нерозуміння якраз таки в ці країни нейтрального статусу, ну, країни, наприклад, глобального півдня, тому що, дивіться, вони ж там не аналізують, що відбувається на сході Європи, да? Вони думають, а ні, ну Росія ж присутня, так, там щось обмежили, це якраз таки, певно, вони хотіли образити Російську Федерацію, забрали в них їм, але, ну дивіться, ми ж їх маємо підтримати, дивіться, вони навіть попри те, що в них там забирають, тому що золотий мільярд хоче принизити країну, яка не хоче підкорятись правилам золотого мільярду, ну, мається на увазі, країн демократії, і вони з ними воюють і так далі, і бачите, вони їх обмежують права. Це навпаки, це буде впливати з точки зору легітимізації Росії, яка має право себе поводити, як поводить. І вони дуже зацікавлені в присутності на будь-яких заходах. Будь-де, будь-як, нейтральний, там, білий прапор, все, що завгодно, аби Росія могла сказати, дивіться, ми все рівно воюємо за своє право вбивати громадян інших країн. І все. Все, що вони роблять на пропагандистських каналах, воно відірване від реальності. Воно не корелюється вже з реальністю, в якій знаходиться держава Російської Федерації. Чому? Тому що вони хочуть тримати в максимально такому пригніченому стані свій внутрішній ринок щодо того, щоб не було ніяких питань взагалі. Знаєте, пане Михайле, от я розумію, що питання суто риторичне, але ми говорили вже про те, що і міжнародні організації мають, в принципі, там юридичні підстави, щонайменше не пускати Лаврова і бридкого Небензю на виступи, так само і Міжнародний Олімпійський комітет. Вочевидь, якби хотів, то міг би взагалі заборонити представникам з Росії та Білорусі з'являтися на спортивній міжнародній арені. Тут питання, знову ж кажу, риторичне, але чому так відбувається? Тому що немає бажання просто-напросто. Чи досі світ то й не усвідомлює, в принципі, те, про що ми щодня, от зранку до ночі тут в ефірах наших говоримо, що росіянам не місце поруч з цивілізованими країнами світу. Тут і гроші, я розумію, і все. Просто, ну, так хочеться запитати, та скільки ще можна? Тут все разом. Я просто задам вам знову ж таки питання. А чому якась людина, яка сидить там в 10 тисячах кілометрів від України, які взагалі не болить, що тут відбувається, але яка абсолютно комфортно себе почуває, коли є багато донатів, офіційних донатів, в тому числі від якогось «Газпрому» в той чи іншу федерацію, міжнародну федерацію того чи іншого виду спорту. А за рахунок цих донатів він себе почуває, ну, там, впливовою особою, яка там вирішує долі світу і так далі. Чому його має обходити ваші проблеми? Він навпаки хоче собі отримувати далі ці донати, хоче їздити по якихось там ресторанчиках, да, випити крістала з якимось росіянином-олігархом, який буде там додатково донатити на якісь програми підтримки молодіжного спорту і так далі. Треба це з розумінням до цього ставитись. Мається на увазі, з яким розумінням? Треба розуміти, що світ дуже-дуже цинічний. І абсолютно їх не обходить. Дивіться, є консервативність мислення, є інтелектуальний інфантилізм, який притаманний глобальному політичному процесу в цілому. Є абсолютна відсутність емпатії в багатьох людей. Є там величезний пласт корупції різного типу, не,
не безпосередньо там хабарі дають, а різного типу. Є зацікавленості в тому, що багато людей, які відносяться до тих чи інших міжнародних інституцій, вони інтегровані в якісь проекти, які фінансуються Росією і так далі. Ну це все, це така, знаєте, павутиння, таке величезне, мафіозне павутиння. Що таке було «Руський мір»? Вони ж абсолютно точно і свідомо заходили в багато країн з різними програмами гуманітарними, культурними, інформаційними, дипломатичними, галузевими, спортивними і так далі. Російською корупцією просякнуто величезну кількість чиновників, номенклатури різних глобальних інституцій. І відмовитись, дивіться, от ви абсолютно середня, сірий чоловік, сіра людина. Ви не маєте ніяких там реально здібностей. Але ви зробили кар'єру за рахунок того, що Росія вас десь підтягує, дає вам можливість. Ви за рахунок цієї кар'єри отримали зовсім інший статус, публічний статус, зовсім іншу вагу з точки зору впливу на ті чи інші процеси. Крім того, ви отримали зовсім інший матеріальний статус. Тобто ви могли там заробляти, наприклад, місяць, там, ну давайте візьмемо по європейським стандартам там 3 тисячі євро чи 5 тисяч євро, а за рахунок Російської Федерації ви заробляєте в місяць 50, 100, 150 тисяч євро додатково. Скажіть, будь ласка, чому ви маєте підтримувати Україну? Я хочу просто... Можемо ми цих людей в чомусь звинуватити? Ні, тому що вони будуть, як з'ясується, все там легально, все правильно, все оформлено, юридично, все коректно і так далі. Але вони будуть максимально гальмувати все необхідне в рамках процедури підтримки України. Подивіться, це з одного боку. З іншого боку, давайте не забувати, що демократії – це довгі дискусії. Чому? Тому що бюрократії дуже багато. Це колективні рішення, це не це авторитарні країни, там рішення прийняв і прийняв. Давай я нападу, буду різати там українців, ну, цей суб'єкт Путін. І всі такі, а, ну добре, будемо різати. Ми швидко там їх всіх виріжемо. Ну, Путін вже там обіцяв, що вони виріжуть там пару місяців. Ну, максимум, там, ні, пару тижнів чи пару місяців максимум. Після цього Росія буде виглядати максимально потужним левіафаном глобального політичного процесу. Так не сталося. Вони почали задавати питання Путіну. А сьогодні вони знову ж таки не задають питання, тому що знаєте, що він говорить? Він говорить, дивіться, ну, нас же не придушують, ви ж можете їздити, ви ж можете мати певні гарантії недоторканності і так далі. Далі. Ну, ми... пересидимо, як я вже сказав, цей захід, вони рано чи пізно зламаються. Дивіться, вони вже почали менше там давати якоїсь зброї Україні, вони вже там оці депресивні тексти постійно публікують, що Україна не встоїть. Тобто ми 2 роки воюємо, а вони сьогодні, після 2 років війни проти Російської Федерації, публікують, ні, в Україні немає ресурсів встояти в цій війні. Ну дійсно. Ну дійсно, це ж так, після 2 років війни, це ж справедливо і так далі. І він оце сьогодні говорить. І так далі. Дивіться, наші спортсмени приїдуть. Більше того, вони приїдуть і скажуть, що ми за Росію, ви нас гнобите тут, ви нас пригнічуєте, а ми, бачите, все рівно, ми з високо піднятою головою. Да, білий прапор, але на ньому все рівно написано слово «Росія». От коли ми говоримо про Олімпіаду, там буде білий прапор, але на ньому буде трафаретно прописано «Російська Федерація, країна-агресор, яка має право вбивати безкарно людей будь-якої іншої країни». І всі будуть робити такі, знаєте, так трошки відвертатися, дивитися. Так, ми не бачимо цього, там білий прапор, просто білий прапор. Так, питання риторичне. Взагалі нам наче пороблено з тим білим прапором. То Папа Римський закликає нас підняти білий прапор, то Міжнародний олімпійський комітет тут дозволяє виходити терористам і вбивцям на спортивну арену під білим прапором. Дійсно, ви кажете правду. Тут можна не те, що годинами, тут днями можна говорити про те, що війна – це не тільки кров, смерті, підлість і біля, це гроші. Гроші, які керують цим світом. Давайте зараз ще коротко, знаєте, але більш предметно про те, що війна все ж таки триває, і ми дійсно маємо розуміти, що пропагандисти, вони таки намагаються нас зараз і інформаційними своїми атаками зламати, бо ж не тільки ракетами нас закидують щодня, але й різними фейками. І про зброю, так, щодня ж пропагандисти також пишуть, мовляв, що все закінчиться скоро, і світ зрештою зрозуміє, що немає сенсу далі тягнути це ярмо війни, тому що всім війна невигідна. І вона всім економічно вже важка, і всі втомилися. Але, тим не менше, щоб українці розуміли, там станом на сьогоднішній день, в принципі, там і за підсумками Рамштайну останнього, і за наявною інформацією, що Чехія вже боєприпаси нам відправляє, станом от на сьогоднішній день, можливо, на березень місяць, все ж таки ваші прогнози, в нас зараз буде достатньо тієї зброї надходити, щоб принаймні
оборонятися, тому що ми розуміємо, що поки що нам треба думати перш за все про те, як зараз в принципі втримати свої позиції. Ну і захистити, в принципі, небо над нашими мирними відносно містами. Зброї достатньо ніколи не буде, враховуючи інтенсивність і масштаб війни. І це дефіцити є не тільки в нас, і в Російській Федерації, ми про це вже говорили. А друга складова, безумовно, кількість зброї, яка буде постачатись в Україну, перш за все в рамках підтримки європейськими країнами, збільшується, і ви абсолютно праві, і є можливість закупляти для України додаткові снаряди. І це не тільки ініціатива Чехії, є і низка інших країн, які профінансували цю програму і будуть далі фінансувати. І все ж таки ми вийдемо на ті параметри, про які пан Борель говорив, про кількість снарядів, які необхідні для щомісячного використання. Тобто ми ж говоримо про те, що в місяць треба використовувати не менше, ніж 150-250 тисяч снарядів великих калібрів. Далі, і враховуючи 20-й Рамштайн, є додаткові країни, які доєднались до дронової коаліції, тому що частково можна за рахунок FPV-дронів компенсувати певні дефіцити снарядні, і треба суттєво нарощувати виробництво дронів. Воно сьогодні суттєво нарощується і європейськими країнами, і, безумовно, Україною. Третій напрямок, який я вважаю, він один із пріоритетних, це дальнобійна ракета. Знову ж таки, ми бачимо, наскільки вона ефективна, тому що дозволяє суттєво впливати на можливість підвозити, ну, логістично підвозити додаткові ресурси Російської Федерації. Є ракети, які будуються в Україні, я маю на увазі дальнобійні ракети, і є активні переговорні майданчики, на яких обговорюється суттєве збільшення, нарощування виробництва в країнах-партнерах, очевидних ракет, ну, зрозумілих яких форматів, і збільшення постачання в Україну. Тобто це все нарощується, це так, ви абсолютно праві, що все ж таки в нас буде достатньо зброї, принаймні для того, щоб вести ефективні оборонні дії і концентруватись на певних напрямках для того, щоб проводити активні контрдії. Це перша складова. Друга складова. Щодо білих прапорів, про що ви сказали, а я тут коротко скажу наступне, що будь-яка криза, будь-яка війна, вона чітко дає можливість проявити людям, хто вони справжні. Да, хто є хто, і хто розуміється, хто не розуміється. І це і в Україні багато людей, які проявили себе чи в гарну сторону, чи в негативну сторону. І це люди. Вони такі. І безумовно, ніхто не може говорити Україні там капітулювати після 2 років війни. Це нонсенс абсолютний. Тому що, ще раз підкреслюю, дивіться, в нас навіть такої функції, як капітуляція, опції такої не існує. Чому? Тому що Росія настільки ненавидить, що вона все рівно буде дорізати нас. Ну, тобто шукати можливості через теракти, через повторні якісь провокації, через політичні вбивства, через якісь інші технологічні спецоперації, але вона буде добивати багато людей в Україні. Чому? Тому що вона принижена. Україна показала, що немає, що це великий фейк Російська Федерація з точки зору військової спроможності. Так, вона кількісно воює, але це зовсім інша історія. Ну і, безумовно, третя складова, я хочу, щоб ми тут також наголосили. Знаєте, одна справа, коли пропагандисти щось там говорять, російські чи там якісь інші, ну, які очевидно є пропагандистами, які мають абсолютно несуттєві впливи на глобальну думку. Інша справа, коли це говорять нейтральні, начебто нейтральні газети, мається на увазі незалежні медійні майданчики, особливо з європейською чи американською юрисдикцією, які свідомо депресизують настрої в Україні, в своїх країнах, і які займають для мене дивну позицію. Тобто вони завжди говорять, дивіться, в Україні не вистачає зброї, і замість того, щоб сказати, то певно ж нам треба все ж таки максимально пришвидшити туди постачання цієї зброї, вони говорять, то напевно треба, щоб Україна встала на коліна. Ну це виглядає для мене дуже дивно, да? Тобто це якийсь такий захмарний інфантилізм, і я не зовсім розумію, чого вони хочуть досягнути, при тому, що Україна постійно говорить, ми готові цій війні дійти до справедливого фіналу. Перестаньте нас ображати своїми пропозиціями капітулювати. Просто от мені інколи взагалі здається, що от такими заявами, знаєте, я не знаю, чи доречно це казати, але начебто європейські лідери бояться поразки Росії. Я не знаю, як по-іншому це назвати. От, тобто, коли нас вкотре намагаються посадити з ними за стіл перемовин. Ні, це не так вже. Європейські лідери якраз таки не бояться поразки Росії. Вони навпаки, от по ходу війни, вони
еволюціонували від оцієї концепції «боїмося Росії», і Росія не може програти, тому що там невідомо, що буде відбуватись на теренах Російської Федерації. Вони сьогодні усвідомлюють, що єдиний фінал справедливий і необхідний для Європи, який буде гарантувати майбутнє, більш-менш зрозуміле майбутнє Європи, це поразка Російської Федерації. Все інше – це фікція. Вони це абсолютно усвідомлюють. Питання в іншому, питання в готовності пришвидшити прийняття якихось рішень. Питання в тому, чи готові вони пояснити це своїм суспільствам. Чому? Тому що, дивіться, є велика сьогодні різниця між тим, що думають політичні еліти, а вони проукраїнські щиро, максимально. Ну, тобто, я окремлюю там окремі маргінальні партії, да? Ну, наприклад, в тій же Німеччині є там Сара Вагенкнехт, яка абсолютно проросійська, це ультраліва, і так далі. Вона говорить, а давайте дамо можливість Росії добити Україну, там дорізати українців, і це буде круто для Європи, і так далі. Але це маргінали, дуже маленький відсоток, і так далі. От політичні еліти, мейнстрімові політичні еліти абсолютно точно свідомі, що перше, Росія має програти, обов'язково. Друге, Росія має піти на політичну трансформацію, путінська еліта має зникнути. Третє, відповідно, історичні процеси, які будуть відбуватися з точки зору параду суверенітетів на території Росії, абсолютно нормальні. Там 21, до речі, етнічний регіон. Не всі будуть готові вийти із складу федерації, але деякі регіони точно захочуть реалізувати своє право на суверенність як таку. І це нормальний процес. Четверта складова, безумовно, кордон Європи, повноцінної Європи, має проходити по східному кордону України. Да? Ну, тобто, східний кордон України – це має бути загальний, загальноєвропейський кордон, який чітко відділяє концепцію європейських спільнот від концепції російських там архаїчних спільнот і так далі. Вони це абсолютно свідомі. І що цього можна досягнути саме на полі бою. Ніякі там заморозки, ніякі, знову ж таки, дехто виходить з цими концепціями, але ні. В цілому вони говорять, ніякі заморозки – це не рішення, це тільки навпаки приведе до ескалації, масштабування, збільшення конфліктності і збільшення фатальних наслідків існування Російської Федерації. А от якраз такі спільноти європейські в країнах, вони вже, ну якби, знаєте, це війна десь далеко, живемо там потребами з ситуативними, там де ми живемо. Наприклад, чи будуть збільшуватись там ціни на якісь продукти, чи буде там можливість там відпочити десь і так далі. І вони якби починають менше дивитись на те, що відбувається в Україні. А еліти політичні, да, на це звертають увагу, починають знову ж таки більше говорити про якісь місцеві проблематики. І таким чином інформаційний інтерес до України зменшується. А що таке зменшення інформаційного інтересу? На жаль, для електоральних демократій, ви ж розумієте, да? Ну, тобто тоді політичні партії менше починають цю тему обговорювати в публічних дискусіях, а більше обговорюють ті теми, які дають їм електоральні переваги. От те, що ми побачили з вами в Сполучених Штатах, так? Електорально важливо було проговорити внутрішні проблематики, не тільки прикордонні, не тільки з Мексикою, не тільки південний кордон і так далі, а взагалі внутрішні проблематики, там безробіття, навпаки, робочі місця і так далі, і тому подібне. І тому зовнішня політика, лідерська політика, яка є притаманною, традиційно притаманною Сполученим Штатам, відійшла навіть на другий, на третій, четвертий план. Оце проблема. І з цим також треба працювати інформаційно, дипломатично, як ми з вами говорили про трошки раніше. Так, дійсно, я погоджуюся. Ну, тут трохи спокійніше тоді, якщо є чітке зараз, знаєте, усвідомлення у європейських лідерів, що дійсно все ж таки вони не бояться поразки цієї Росії, а навпаки, як ви кажете, вони будуть сприяти все ж таки перемозі України і будуть нам усіляко допомагати. До речі, про допомогу, ще користуючись нагодою, що маємо можливість з вами поспілкуватися, дивіться, на фоні от останніх заяв щодо там військових НАТО на території України, бачимо сьогодні візит до Києва голови військового комітету НАТО. То це Роб Бауер, який прибув до Києва і вже виступив на безпековому форумі. Про що це означає і чого нам очікувати від цього візиту? Що скажете? А це означає якраз таки підвищення рівня дискусії про необхідність чи не необхідність тієї чи іншої допомоги Україні. Це дуже важливо. Це не просто заяви там політичні, якщо ми говоримо про президента Франції чи про пана Бауера, це не просто візит там вічливості чи заяви, які ну там мають якийсь політичний підтекст. Ні, це говорить про те, якраз про що ми трошки вище говорили, про усвідомлення Європою всіх ризиків, які генерує Російська Федерація. І що Російська Федерація, дивіться, вони повільніше, ніж ми з вами розуміють, що Російська Федерація не проведе після цієї війни демілітаризацію.
не розпустить армію, не відмовиться від експансіонізму як єдиного способу ведення зовнішньої політики і так далі. Що Російська Федерація буде провокувати і північ Європи, і південь Європи, і буде пробувати зайти в країни Балтії і так далі, і зайти в Балтійську акваторію, взяти її під, знову ж таки, домінантний контроль, так само, як ми трошки раніше говорили про Молдову, будуть і ці зацікавленості в Росії. Росія буде дестабілізувати Європу, і причому буде робити це набагато більш відверто, ніж робила це до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто будуть політичні вбивства на території Європи, будуть спроби активно впливати безпосередньо, навіть маніфестно, на перебіг тих чи інших політичних кампаній, ну, мається на увазі електоральних виборів в різних країнах, буде відверта підтримка проросійських партій, ці партії будуть себе поводити максимально нахабно на європейському ринку політичному. Оце все є як усвідомлення. І тому ця дискусія і візит пана Мауера, це чітко говорить про те, що ми це розуміємо і шукаємо можливості. Ну, тобто ми можемо говорити про національні контингенти, але як президент України заявив, давайте, національні контингенти – це все ж таки там певна перспектива, можливо, це треба проговорювати, але нам на сьогоднішній день важливо три речі, знову ж таки, три чинники. Перше – це зброя, яка сюди має йти. Друге – це тренінгові центри, побудуйте їх більше для нас, щоб ми могли проводити навчання в рамках використання цієї вашої зброї на ваших територіях. Ну, тобто ми і сьогодні проводимо ці тренінги, але можна суттєво це наростити. І третя складова – пришвидшена логістика. Ну, тобто, давайте побудуємо ці коридори, які будуть дозволяти нам отримувати швидше безпосередньо з глобального ринку. Не з ваших тільки військових виробництв, а з глобального ринку. Це, як президент Чехії пан Павел запропонував викупити в низці країн, які безпосередньо не можуть приймати участь у постачанні Україні тих чи інших збройних інструментів, просто викупити на глобальному ринку. Отут пришвидшена логістика. От і все. І тоді це буде виглядати зовсім інакше. Але, знаєте, головне що? Мені здається, що ці заяви говорять про те, що нарешті європейці позбулися оцього іманентного страху перед Росією. Да? Тобто ескалації, як вони бояли завжди. Вони казали, давайте все ж таки говорити про умиротворення Російської Федерації, давайте з нею про щось домовлятися. От вони цього позбулися. Як тільки Росія починає там піднімати, як вони думають, ставки, говорити, ми тут з ядерною зброєю будемо використовувати, європейці кажуть, добре, але ми готові збільшити постачання тоді в Україну техніки необхідної. Так, тут я погоджуюся, тому що дійсно раніше ми бачили, що були такі дуже недвозначні заяви. Зараз начебто бачимо, що ситуація трохи змінюється. І це теж, в принципі, добре для усіх нас, тому що українці хочуть сьогодні усвідомлювати, що коли до України, зокрема в столицю, приїздять європейські політики або військові, то вони не просто приїздять, щоб висловити нам, знаєте, своє глибоке занепокоєння і на цьому все, а вони дійсно приїздять задля того, щоб в подальшому ці візити вони перетворювалися на реальну допомогу. Це важливо, щоб ми також це усвідомлювали. І ще підсумовуючи нашу розмову, я хочу все ж таки про те, про що говорять зараз дуже багато українців, тому що про це, звісно, говорять в засобах масової інформації, а це, власне, про мобілізацію нову на болотах, про те, що зараз Путін знову там 300 тисяч зможе призвати до армії головорізів, і тут паніка знову серед українців, нам і так не вистачало тільки цього. У нас немає зброї, у нас не вистачає зараз і сили живої в українській армії, а тут нас ще й лякають відусіль тим, що попре ще більше гарматного м'яса. Скажіть кілька слів з цього приводу, щоб ми не панікували зараз. В Росії мобілізація йде постійно. Вона не припиняється. В них величезні санітарні втрати і, безумовно, вони це хочуть компенсувати. Вони абсолютно точно це роблять вже 2 роки. І в них на окупованих територіях, не забуваємо, вже знаходиться 400-450, іноді більше, тисяч військовослужбовців. Рішення тут достатньо просте. Рішення – це кількість зброї, яка дозволяє знищувати всю цю кількість. Не більше, але й не менше. І на те, що там Росія заявляє, давайте не забувати, що вони ці заяви роблять в тому числі для того, щоб все ж таки, як ви правильно говорите, викликати певні панічні, істеричні навіть настрої на фоні загальної депресії, як такої, тому що 2 роки війни – це завжди певний змінений психоемоційний стан. Це ж очевидні речі. І, безумовно, вони роблять заяви такого типу, дивіться,
Ми будемо атакувати ядерною зброєю. Третя світова – це, в принципі, можливий варіант. Пам'ятаєте, буквально там через день після 17 березня Путін про це говорить. Так. Вони подивилися, що на це якби вяло достатньо реагують там європейські еліти. Тоді вони переходять до іншого. Дивіться, виходить Шойгу, абсолютно ліва людина, я хочу підкреслити це, і знову ж таки говорить стандартно, що ми тут зараз мобілізуємо додатково 10 армій, ну він там говорив про 2 загальновійськові армії, 16 там окремих підрозділів і так далі. Вони це роблять постійно. І в них дефіцити наростаючі, в тому числі дефіцити рекрутингових ресурсів, мобілізаційних ресурсів. Не все так просто. Я хочу, щоб ми об'єктивно оцінили. Так, в них величезна кількість людей, які, ну, можна витратити як м'ясо, як ви правильно зауважуєте, і вони це будуть робити. Але знову ж таки, все це йде постійно. В Росії перше, друге, не буде якось там суттєвого збільшення там кількості військовослужбовців, які вони зможуть там відправити на війну в Україну. І третє, це не відміняє головного для нас з вами. Кількість зброї. Отут треба працювати з партнерами. І партнери також це, до речі, усвідомлюють. Чому? Тому і снаряди, бачите, снаряди шукають спільно з нами, шукають можливості суттєво наростити виробництво FPV-дронів, шукають можливості пришвидшити постачання чи вирішити у внутрішніх дискусіях, наприклад, якщо ми говоримо про Німеччину, вирішити питання постачання нам дальнобійної ракети і так далі. Ну, тобто, все зрозуміло, не міняється нічого. Я б до цього відносився прагматично. От є вже розуміння того, як війну веде Російська Федерація, що вона буде робити, на що буде робити ставку і так далі. І є розуміння, які потреби в нас. Ну, тобто, яка зброя нам потрібна, які кількості, математично обраховано це все і так далі. І треба прагматично підходити, продовжувати тиснути на партнерів, давайте все ж таки оцю логістику постачання, логістику виробництва пришвидшимо. Все інше – це пропагандистська робота, не більше того. Ми можемо контрпропагандистськи працювати з тим, говорити, що нічого нового в Росії не відбувається. Так, дійсно, риторика пропагандистів не змінюється, і вони тільки й те намагаються, що знову ж таки нас залякати. І, до речі, ж пан Шмигаль теж сказав, що нам не потрібно зараз додатково ще 500 тисяч людей мобілізувати до лав Збройних сил України. Нам потрібна зброя. Тому, мені здається, це теж, в принципі, свідчення того, що треба зараз все ж таки, знаєте, цей високий надто градус якоїсь суспільної напруги трохи зменшувати. Я в жодному разі не хочу тут, щоб потім казали, що в нас рожеві окуляри, знаєте, і що ми тут намагаємося зараз давати бажане за дійсне, і що в нас все добре, коли у нас все не так добре, і в нас багато проблем. Але, зрештою, просто хочеться вкотре нагадати українцям, що головна мета росіян – це не тільки нас зараз фізично знищити і вбити, а також вони бачать, що їм це не вдається, а вони намагаються тоді морально нас настільки зараз гнобити і поневіряти, щоб ми, зрештою, таки теж всі сказали, та досить, давайте вже хоч щось робити, там домовлятися і так далі, бо ми вже не можемо. Але ми можемо, бо я завжди кажу, що Дзузька є мене Україна, ми вистоїмо. Ви абсолютно праві, немає жодних там рожевих окулярів, я взагалі прагматично до цього ставлюся, зрозуміло, і ще раз підкреслю, як воює Росія, що треба робити для того, щоб це можна було знищувати. Тобто кількість зброї вирішує все, відповідної зброї. Є важливий аспект, який ви так обережно проговорили, це аспект, а хто сказав, що росіяни готові з вами домовитися? Ну, хто вам сказав? Вони готові обманути вас? Так. Вони готові сказати, що вони з вами домовляться, а потім прийти і добити. Зробити паузу. Ну, це навіть не про паузу, це просто, вони хочуть вбити Україну. Ну, це ж століттями було. Тут... І якщо ви хочете з ними домовитись, це означає, що ви хочете добровільно здатись. От і все. Я розумію, що тяжко, я розумію, що депресивно, я розумію, що 2 роки – це велика війна, що вона абсолютно руйнує там долі, будівлі, я не знаю, все руйнує. Але, на жаль, це історично так виглядає. Війна є війна, тяжка війна, велика масштабна війна, але росіяни чітко заявили, вони будуть вбивати, поки не програють. І тому домовитись з ними такої опції взагалі немає. Це фікція, повна фікція. Навіть попри втому, попри депресію, попри розуміння того, що це дуже і дуже все страшно, фатально і так далі, але нам ніхто не запропонує ніякого миру. Ніяких мінських угод ніхто не запропонує. Вони прийшли вбити. Дивіться, це ж дуже важливо психологічно зрозуміти. Ну не буде країна, типу Російської Федерації, починати масштабну війну, правильно? Відправляти сюди там 500 тисяч, нести півмільйонні втрати санітарні,
обнуляти репутацію, втрачати низку ринків, ну взагалі все, що можна втрачати і так далі, і тому подібне, щоб з вами потім домовитись, щоб ви залишились жити. Вони прийшли вас вбити. Вони ці завдання свої не вирішили. Дивіться, вони не вирішили декілька ключових завдань, з якими вони заходилися. Перше, юридично вони хотіли зафіксувати за собою всі окуповані території. Сказати, це наше. Назавжди і юридично важливо. Друге, вони хотіли прибрати можливість існування суверенної, суб'єктної української держави. Так, могла б називатись Україна, але щоб тут було накшталт Білорусі, маріонетковий уряд, ну, звісно, і так далі, повністю. І так далі. І нарешті третє, заради чого вони зійшлися, що ми з вами побачили у Київській області, у Харківській і так далі. Створити низку систему, продуману систему фільтраційних таборів, відфільтрувати потенційно нелояльне населення, частково його вбити після катувань, частково депортувати і розмити населення України за рахунок своїх оцих диких переселенців з російської глубинки. Вони реалізували ці завдання? Ні. Тому про які домовленості з ними хтось говорить? Попри всю втому, от тут треба правильно розставляти завжди акценти. Немає такого вибору в нас, щоб з ними про щось домовитись. Або Росія виграє, і тоді нас не існує, або Росія програє, і тоді Європа існує. Ось я абсолютно з вами погоджуюся. На цьому і пропоную сьогодні поставити крапку, тому що вибір у нас у всіх зараз один, і він очевидний. Це продовжувати підтримувати сили оборони, працювати, донатити і розуміти, що дійсно тільки, мабуть, ми можемо поставити крапку у цій страшній також війні і все ж таки завершити її, мабуть, раз і назавжди, щоб Росія зрозуміла, що ми таки їм не по зубам. Тож, пане Михайле, величезне дякую вам за сьогоднішню розмову, за таку якісну аналітику і за те, що вкотре, знаєте, продемонстрували, що і ми незламні, і цією розмовою підіймаєте бойовий дух усім нам. Дякую. Дякую вам дуже. Усім нагадаю, що це був Михайло Подоляк з нами на прямому зв'язку, радник глави Офісу Президента. Ну, а ви бережіть себе, мої незламні українці, бережіть Україну, і обов'язково побачимось. І вистоїмо.